Привіт усім! Прогноз погоди на 9 каналі. З вами Юлія Бублик. Що готує для дніпрян остання п'ятниця року? Суцільні хмари, туман і засніжені вулиці. 28 грудня у Дніпрі очікується снігопад, який триватиме майже всю добу. Невеликі паузи зробить лише в обідню пору. Тим часом на термометрах морозець. Найпрохолодніше буде вночі – мінус 8 за Цельсієм. Найтепліше – увечері – 3 градуси нижче нуля. Потужний вітер минулих днів вгамує свої пориви. П'ятницю його сила 6 метрів на секунду, а напрямок – південний. Тим часом атмосферний тиск лишатиметься комфортним, а вологість повітря – підвищеною. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині 28 грудня очікуються тумани та облогові снігопади. На півдні області їх варто чекати за світлої пори доби. Температури тут наступні – від 6 до 1 морозу прогнозують у Марганці, мінус 5, мінус 1 покажуть термометри Нікополя. Тим часом у Кривому Розі передбачається від мінус 3 до 0 градусів. Максимальна температура у жовтих водах аналогічна. Однак затемна тут 5 морозу. Туманна завіса в обох містах стоятиме цілодобово, а сніг ітиме у другій половині дня. Тоді опади очікуються і на півночі Дніпропетровщини. У п'ятницю це найпрохолодніша частина області. В Кам'янському очікується від 7 до 3 градусів нижче нуля. Новомосковськ і Павлоград вночі матимуть 12 і 14 морозу відповідно. Денна температура у цих містах становитиме 4 з мінусом. Вітер по області не такий потужний, як у минулі дні. Його пориви сягатимуть щонайбільше 6-7 метрів на секунду. Атмосферний тиск всюди лишатиметься комфортним, а вологість повітря – високою. На тепер це вся інформація про погоду. До нового року все менше часу, а морозець із кожним днем міцнішає. Чого чекати від вихідних, раптового потепління чи снігопадів? За добу розкаже моя колега Тетяна Запаря. З вами була Юлія Бублик. Бувайте! До нових синоптичних розмов уже у новому році!